Циган. Так, охрестили цю бронемашину українські військові. Вона вже побувала на сході під кулями сепаратистів та зазнала серйозних пошкоджень. Відремонтувати її взялися здолбунівські залізничники. Працювали у поті чола близько місяця, переважно в позаробочий час. Найбільше клопотів було з двигуном. Знайти такий, кажуть, було нелегко. Щастя нам привезли ще, я там, правда, не вдавався в подробності, але привезли ще один двигатель. Вози розбирали, возили на обточку клінволов, ну, розбирали повністю, перемивали двигателя, зробили, поставили на місце, перевірили, пофарбували, да, от, практично все. Ремонт БРДМ обійшовся в 10 тисяч гривень. Кошти залізничники зібрали власними силами. Нині машину освячують. Ми ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І передають військовим. Спочатку вона поїде на полігон, а вже потім на схід у розпорядження 14-ї окремої механізованої бригади. Про обстріли сепаратистів нагадуватимуть лише вм'ятини на кузові машини. Він зразу буде направлений для виконання завдань в зону проведення антитерористичної операції буквально на слідуючій неділі. І буде великим підспорем для наших бійців, які виконують своє завдання. Допомагають залізничники військовим вже не вперше. Криївки ми виготовляли з наших для того, щоб влаштувати якийсь побут і захистити наших військових. Ми придбали тепловізор, передали Національній гвардії. Були випадки, коли працівники наші купляли в Польщі бронежилети, одягали на себе і переносили, тому що велику кількість не можна було зразу перенести. Планують залізничники і надалі ремонтувати військову техніку. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин.